Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про головний секрет порядку з дітьми, який допоможе нам організувати наші родини. Якщо говорити загалом, то для того, щоб навести у наших сім'ях порядок, мамам щодня потрібно виконувати 6 простих речей. Перше – турбуватись про себе. Друге – показувати любов до близьких. Третє – встигати головне. Четверте – планувати та складати списки. П'яте – переплітати життя та справи. І шосте – шукати та приймати допомогу. Але є дещо ще. Для того, щоб ця система для вас запрацювала, вам потрібен ще один складник. Без нього надовго вас не вистачить. Саме через незнання цього принципу багато мам здаються занадто рано і не можуть зробити порядок стилем свого життя. Звучить сьомий принцип дуже просто. Починай із себе. Ми вже неодноразово повторювали цю фразу у попередніх програмах. Але зараз я хочу зупинитись на ньому детальніше. Коли саме зміниться моя сім'я? Багато хто з жінок, які починають іти шляхом до порядку в родині, запитують мене, а коли ж саме почне змінюватись моя родина? Коли вже мій чоловік нарешті помітить позитивні зміни у мені та й сам стане організованим? На це питання у мене є лише одна відповідь. Не думайте про це. Ви самі вирішили навести лад у власному житті. Саме ви слухаєте цю передачу зараз та користуєтесь порадами з неї для того, щоб стати більш організованою. І ви можете допомогти собі. Те, як і коли будуть реагувати на це ваш чоловік та ваші діти, не повинно вас турбувати. Адже ви робите це в першу чергу для себе, чи не так? Починайте із себе і не чекайте швидких змін від близьких. Не розраховуйте на це. Зробіть кроки для порядку для себе та самі. Ви не можете змінити інших людей та більшість життєвих обставин, але ви завжди можете змінити себе. І я вірю, що Бог завжди закликає нас до роботи саме над собою. Тільки якщо ви сама для себе вирішите зробити порядок стилем свого життя, у вас будуть сили пройти цим шляхом до кінця і не здатися. Але якщо на шляху до порядку ви будете озиратися на свого чоловіка та запитувати себе «ну коли вже?», то є велика ймовірність, що ви вкотре у всьому розчаруєтесь та все полишите. Саме тому вкрай необхідний сьомий принцип – починайте із себе. Тільки за умови, якщо ви будете позитивно та оптимістично налаштовані, якщо будете вірити, що Бог допоможе вам змінитися, якщо ви будете шукати, що саме ви можете змінити у вашій сім'ї вже сьогодні, тільки якщо ви не будете здаватися, лише тоді ви переможете. Ваш шлях до порядку починається з вашого власного ставлення до самої себе, до ваших близьких та до тих викликів, які готує вам життя. Зміниш себе – зміниш свою родину. Зміниш родину – зміниш світ. В ефірі програма «Мама без вихідних». Найкращий засіб сформулювати позитивне ставлення до себе та до життя – це стати проактивною мамою. Зазвичай у складних ситуаціях ми звикли поводитись реактивно. Наше емоційне «я» відразу реагує хвилею емоцій на будь-який подразник. На нас кричать, і ми кричимо у відповідь. Нас звинувачують, ми захищаємось. Нас ігнорують, ми закриваємось собі. Нам заважають, ми роздратовуємось. Нас ображають, ми ображаємось. Ці реакції виникають у нас несвідомо на фізіологічному рівні. Ось яка картина виникає у такому випадку. Подія, наша реакція і результат. І результат у даному випадку буде непередбачуваним. Але емоційна хвиля, що виникає у нас природньо, зовсім не повинна впливати на те, як ми реагуємо на події, що викликали цю хвилю. Крім емоційного «я», у нас є ще наше раціональне «я». Ми люди, ми Homo sapiens, ми найвеличніше Боже створіння.
Ми завжди можемо вибирати, як вчинити та як реагувати на будь-яку подію. Тому, перш ніж запускати свою звичайну емоційну реакцію на невимитий посуд, розкидані іграшки, сьоме за ніч вставання до дитини, яка прокинулась, подумайте, що я хочу отримати як результат. Як краще мені відреагувати, щоб зберегти стосунки? Що краще зробити, щоб відновити свої сили? Що потрібно сказати, щоб не розпалювати сварку? Як потрібно діяти, щоб допомогти всім краще себе почувати? І тоді ситуація буде розвиватися саме так. Подія, далі результат, який ми хочемо отримати, і потім вже наша реакція. Ось саме це і називається проактивністю. Ми самі керуємо тим, що трапиться як наслідок будь-якої ситуації, лише свідомо обираючи свою реакцію. Проактивність – це великий подарунок Бога для нас, людей. Саме вона допомагає нам впливати на обставини і завжди діяти згідно своїх цінностей. Саме таке проактивне ставлення до життя допомагає нам за будь-яких обставин завжди починати із себе. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Насправді, у кожному кроці до порядку ви можете починати сама себе. Ви можете починати змінювати на краще саму себе. У цьому запорука вашого успіху. Давайте подивимось, як на практиці вам допоможе принцип «почни із себе», якщо ви хочете втілити в життя всі кроки до порядку. Крок перший. Я буду турбуватись про себе та поповнювати свої сили. Це моя відповідальність. Якщо ви сама про себе не потурбуєтесь, то ніхто більше цього не зробить. Тому дозвольте собі відпочити. З'ясуйте самі, що вам потрібно для відновлення власних сил. Зупиняйте себе для перепочинку. Плануйте для себе якісний час відпочинку та відновлення. Шукайте можливості та зробіть свій особистий час важливим, у першу чергу, для себе самої. Крок другий. Я буду першою виявляти любов до близьких та завжди буду робити вибір на користь стосунків. Зробіть перший крок до покращення стосунків. Любіть першою і робіть це безкорисливо. Вкладіть свої 100% у близькість з чоловіком та дітьми. І не бійтесь перепрацювати, віддаючи любов. Коли ви віддаєте любов, то стаєте кращою та багатшою. Навіть якщо ваші близькі відразу ж не відповідають взаємністю. Навчаючись жити в любові, ви у першу чергу допомагаєте сама собі. Крок третій. Я буду визначати свої пріоритети та намагатись встигати головне протягом дня. Якщо у своєму житті ви відчуваєте порожнечу, це ваша власна провина. І лише ви сама можете змінити ситуацію на краще. Приділіть час для того, аби з'ясувати, чого власне ви хочете від життя, до чого кличе вас Бог. Вирвіться з полону щоденної суєти та почніть свій день з найголовнішого для вас – щодня перевіряйте, а чи рухаєтесь ви назустріч своїй меті, чи виконуєте ви Боже покликання. Дозвольте собі жити повнішим життям. Крок четвертий. Я буду планувати те, що мені підвладне запланувати, та організую у першу чергу саму себе. Почніть записувати ваші плани та складати списки. Допоможіть собі напрацювати звичку планувати та рухатись згідно з планованого. Зробіть своє життя більш організованим для самої себе. В першу чергу, ви того варті. Дозвольте собі жити без стресу та бути володаркою ситуації, а не жертвою. Наведіть лад, по-перше, в самій собі та в своєму житті. Крок п'ятий. Я буду переплітати своє життя з життям близьких людей. Вчіться бути винахідливою, моторною та гнучкою мамою. Не чекайте з моря погоди. Краще навчіться ставити вітрила свого човна так, щоб будь-який вітер дув саме в них. Сприймайте позитивно зміну планів та генеруйте ідеї. Погоджуйтесь з радістю та спрямовуйте інших з любов'ю. За будь-яких обставин шукайте можливості та удосконалюйте навички. Ти не можеш додати 25 годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Крок шостий. Я буду шукати допомогу та приймати її з вдячністю.
Дозвольте собі перестати бути універсальним солдатом. Звертайтесь по допомогу до Бога і людей. Визнайте, що вам потрібна допомога, та шукайте її. Вчіться просити замість того, щоб скаржитись. Переборіть свою нелюбов до слова «ні». Вимкніть свій перфекціонізм та навчіться ділитись своїми обов'язками. Допоможіть собі навчитись щиро дякувати людям. Просіть, і ви отримаєте. Крок сьомий. Я сама стану змінами, до яких я прагну, і це обов'язково змінить на краще всю мою сім'ю. Почніть із себе. У будь-якій справі. Візьміть своє життя у власні руки, слідкуйте за своїми реакціями і, натиснувши кнопку «пауза», свідомо вибирайте, як краще за все відреагувати. Шукайте для себе підтримку та натхнення на шляху, спілкуйтесь з однодумцями, наповнюйте себе позитивною інформацією та шукайте допомогу згори. Не хапайтесь за все відразу, просувайтесь маленькими кроками, але щодня. Наповніть свій шлях до порядку задоволенням. Турбуйтесь про себе, хваліть себе, нагороджуйте себе за успіхи. Вірте у свої сили та навчайтесь дисципліні, адже насправді ви так багато можете зробити. Докладайте зусиль та розвивайте нові навички постійно. Коли позитивні зміни, порядок, любов стануть частиною вашого життя, ваша сім'я також зміниться на краще. Ваше змінене життя – найкраща мотивація для чоловіка та дітей, тому починайте із себе. Отож, щоб навести лад у наших сім'ях, щодня ми повинні робити 7 простих речей. Турбуватись про себе, виявляти любов своїм близьким, встигати головне, планувати та складати списки, переплітати життя та справи, шукати та приймати допомогу і завжди починати з себе. Пам'ятайте, що Бог нагороджує наполегливих, і ваші зусилля з самоорганізації обов'язково принесуть свої плоди і для вас самих, і для вашої сім'ї. Дійте і не здавайтесь, і у вас все вийде добре. Дякую вам за увагу, дорогі жінки. З Божою допомогою нам все вдасться. Будьте серцем родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Йдемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.